Це місце, де загинула жінка. Повідомлення про те, що на колії знайшли тіло жінки, надійшло до поліції сьогодні близько 10-ї години, розповідає речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, до них зателефонував машиніст електропоїзда. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського відділення поліції, де слідчими було з'ясовано, що загибла є мешканкою села Біла Тернопільського району. Вона 1948 року народження. Також з'ясувалося, що проживала ця літня жінка з своєю онучкою та її чоловіком. В будинку було два виходи, де вони проживали, і тому, коли вона, власне, вийшла з свого будинку, покинула його, онуки не бачили. Це Тернопільське локомотивне депо. Ситуацію тут ніхто не прокоментував. Телефоном коментар нам надав начальник станції «Тернопіль-товарний» Іван Цимбалістий. Він повідомив, що жінка потрапила під 25-й вагон зерновоза. Версія така, що жінка кинулася під вагон зерновоз посередині составу практично. І машиніст надав пояснення. На полі не було ні одної людини, людей взагалі не було. Я запитав, можливо, жінка була якась, просто ви її проїхали. Звичайно, що ви не будете бачити, що там сталося зараз. Він каже, ні. В тому періоді вже людей не було. Локомотив попадає, то просто там є такий, як називається по-нашому, залізничному метільник. Він спеціально для того зроблений, щоб перешкоди з рейв збивати. Там дерева для того, якщо валка дерев була там після того, щоб він не попав під колеса, просто воно його з рейк збиває. Так само, як людина попадає під локомотив, просто її розбиває до локомотива. Під колеса вона не попадає. А тут вона посередині перерізана. Так. За словами Сергія Крети, поліцейські порушили кримінальне провадження за статтею 276 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. За це передбачено від 7 до 20 років ув'язнення.